Це моє саме улюблене. Це трактор, руль, поле, природа. Знімаємо газовосвітлюючий механізм. Для діагностики. Я здобувач освіти 41-ї групи, навчаюся за професією агроінженерія, працюю і обслуговую такий самохідний зернозбиральний комбайн. Хочу розказати, як зняти випускний колектор на 1.8 Passat B3 моновприск. І останній штрих – це зерно. Смачно! Вище професійне училище номер 36 села Балин Хмельницької області – сучасний заклад професійно-технічної освіти Хмельниччини. Училище здійснює підготовку робітників високого рівня кваліфікації, затребуваних на ринку праці професії. Вступати до закладу можна після закінчення 9 та 11 класів. Навчання безкоштовне. Тато мене також тут навчався. Після закінчення навчання я можу піти працювати як на СТО, так і на сільськогосподарське підприємство, там, де є техніка. У місті Дунаївці діє відділення Балинського ВПУ. Після 9 класу тут можна вступати на навчання і опанувати професію слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальника кузовів та отримати водійські права категорії С. Це комбінована професія, три в одній. Тобто після закінчення отримує диплом кваліфікованого робітника, в якому буде цих три професії, і віддаємо права відповідно категорії С. Мені цікава ця професія. Мені подобається готувати для людей. Сфера послуг на сьогоднішній день набирає великих обертів, тому кухарі потрібні усюди. У Дунаєвецькій філії після 11 класу запрошують на навчання професії кухаря-кондитера. Термін навчання – 1.5 роки. Професія кухар завжди популярна на ринку праці. Багато відкривають кафе закусочних, міні-кафе. Це в нас сучасна лабораторія, яка забезпечена всім необхідним для того, щоб підготувати висококваліфікованого здобувача освіти. На базі навчальних корпусів, що знаходяться у Балині, професії кухаря-кондитера опановують після закінчення 9 класу. Готуємо кухарів 3-го та 4-го розряду та кондитерів 3-го розряду. Навчання здійснюємо на базі 9 класів. Можете здобути цю професію за 3 роки. Агроінженерія – цікава та затребувана на ринку праці професія, який навчають у Балинському училищі. Агроінженери потрібні чи не на кожному сільськогосподарському підприємстві. Після закінчення училища я зможу працювати механіком цеху чи дільниці, наладчиком сільськогосподарських машин і тракторів, а також можу відкрити власну справу та стати фермером. Також є перспектива продовжити навчання у вищих навчальних закладах зі спеціальності агроінженерія за скороченим терміном навчання, а саме у Хмельницькому національному університеті чи Подільському державному університеті. Набуття змістовних знань, вмінь та компетентність дає можливість випускнику нашого училища бути конкурентоспроможним працівником в сільськогосподарській галузі країни і бути хорошим спеціалістом в таких галузях, як вирощування сільськогосподарської продукції, ремонт техніки, експлуатація тваринницьких ферм та переробних підприємств. Включаю масу. Ми працюємо по професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машинист категорії А1, А2 і водій автотранспортних засобів категорії С. Сільськогосподарських машин ми вивчаємо в слюсарній майстерні, а також вчимо обслуговування техніки от в цій лабораторії. Тракторист-машинист категорії А1, А2 ми вивчаємо на нашому автодромі. Ну, працювати з різними видами техніки, ну, більшість ми на автодромі даємо тільки водіння. А вже з тої чи іншої другої сільськогосподарської техніки працювати ми вчимо на наших сільськогосподарських полях, які ми обробляємо разом, ми майстри виробничого навчання і наші здобувачі освіти.
Ще з дитинства я мріяв займатися з технікою, розбирати, збирати. Майстри навчають працювати з технікою, з агрегатами. Цікаво. Навчання у Баленському вищому професійному училищі безкоштовне. Кількість бюджетних місць достатня. Успішні здобувачі освіти отримують стипендію. У закладі створені максимально комфортні умови для навчання та дозвілля. Занять спортом. Функціонує їдальня. Для іногородніх здобувачів освіти є гуртожиток. Ласкаво просимо до дружньої родини Баленського вищого професійного училища. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання допоможуть оволодіти професіями, затребуваних на ринку праці. Детальніше з професіями, умовами навчання та іншу корисну інформацію можна дізнатися на офіційній інтернет-сторінці училища